роздратований і злий у суді сьогодні. Кінь, спір між ним і хом'яком розглядається судом. Черепаха сів поважно і судовий вів процес. Кінь, суд слухає уважно. Розкажіть суду про все. Літом пасся я у лузі. По галявинам гуляв. Із метеликом куметним грався, бігав і стрибав. Він швидкий, легкий, як вітер. Як його наздоженеш? Коли стало вечоріти, він додому, і я теж. Я тоді лише помітив, що підкову загубив. Лихо, лихо! Що ж робити? Це ж дарунок від батьків! Треба йти по допомогу. Я пішов до коваля. Знають в лісі всі дорогу до кремезного бика. Цей коваль – прямий нащадок прапрадавніх ковалів. Перейшли йому у спадок сила й мудрість всіх віків. Він і сина навчає, ремесло передає, бик за сином наглядає, а бичок кує, кує. Бик мені нову підкову на копито прикував. І щасливий, радий знову я додому поскакав. Рік минув, і вчора знову я у лузі тому був. І знайшов свою підкову, про яку вже й забув. Я хотів її забрати, та хом'як мені не дав. «Геть!» – кричав він. «Забирайся!» Ледь мене не покусав. Прошу суд йому сказати, він не має жодних прав. І підкову, щоб віддав, це дарунок від батьків. Зрозуміло, тепер слово має хтось із хом'яків. Ішов місточком, я із поля. Раптом дивлюсь, щось блищить. Я у воду, там підкова, ой, важезна, ой, здорова. Гукнув хлопців, поможіть. Ми шукали, ми питали, хто підкову загубив. Та коня не відшукали, тож собі я залишив. Потягли підкову в дірку, та втягнути не змогли. Зачепилась за одвірок, ні туди, і ні сюди. З того часу ця підкова до двірку приросла. Стала брамою на вході до хом'ячого житла. Від морозів і від лиса захищала і берегла. Від усього в світі лиха задля нашого добра. Не віддам свою підкову, з неба послану мені. Це дарунок нам від Бога, це хом'ячий оберіг. Черепаха довго думав, як би вирішити спір. Справедливо, чесно, мудро, щоб настав між ними мир. Хто розсудить чесно спір, щоб між звірями був мир? Справедливий? Перевір. Оголошується вирок. Кінь підкову загубив. Його власність, і він позов недаремно заявив. Та хом'як знайшов підкову і про це усім сказав. Не ховався ні від кого і про власника не знав. З того часу ця підкова стала брамою житла. І хоч ззовні дуже схожа, але то вже не вона. Суд вирішує. Підкову присудити хом'якам. Вирок цей обов'язковий всім на світі, навіть вам. Ось і вирішено спір, і настав у лісі мир.